Перед стартом другого етапу Кубка Дніпра з вітрильного спорту «Дніпро Open Cup» усі спортсмени налаштовані на запеклі перегони. Яхтсмени перевіряють вітрила та підтягують троси. Екіпаж команди 2Б має жіночі обличчя. Дівчата вітрильним спортом захоплюються тільки 2 місяці, проте вже перемогли на першому етапі змагань. Секрет успіху в єдності колективу, говорить капітан. Єдинство в команді – от це дуже важливо. І це, мабуть, секрет жінської команди. Жінка завжди зрозуміє, і це прям ідеальний рецепт результату. Ми вже ганялись, ми в першому етапі зайняли перше місце, благодаря, мабуть, і собственним навикам, і опиту, і систематичним тренувачам, і нашому тренеру, і єдинству команди. А ось для Надії з команди «Ангели Чарлі» це дебют у вітрильному спорті. В екіпажі вона пітмен, стежить на яхті за вітрилами. Перед стартом трохи хвилюється, але сповнена оптимізму і гумору. Спінакер, так. Это самый красивый парус на самом деле на яхте. И когда идут по ветру, его выставляют совершенно шикарное зрелище. Втім, кому не займати досвіду, так це гостям турніру екіпажу з Києва. 4 чоловіка і жінка-капітан. Вони учасники світових чемпіонатів у Франції та Ірландії. Натомість у класі яхт плата 25 роблять тільки перші кроки. Погода цікава, много заходів вітру. Ветер, в принципе, на реке очень нестабильный, поэтому всегда есть шанс, скажем так, проиграть даже в последний момент. Є шанси виграти, але шанси проіграти залишаються до самого кінця. У другому етапі змагань на старт вийшли 8 команд. Здебільшого всі вони – аматори. Ми кубок проводимо в класі яхт плоту 25. Абсолютно одинакові лодки, абсолютно одинакові паруса. І тут лідерство заключається лише в тому, як працює команда, як працюють технічні, тактичні рішення, які вони будуть приймати. От за счет этого вони будуть виходити вперед. Запекла боротьба в акваторії Дніпра тривала 2 дні. Однак спіймати попутний вітер вдалося не всім. Перше місце посіла команда із Дніпра X-Lane. На другій позиції команда зі столиці Game Change. На третій сходинці дніпровський екіпаж Daiquiri. Найближчим часом яхтсмени візьмуть участь ще у 2 етапах Кубка Дніпра. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».